Дням Ясінським нам потрібна зброя. Тут зуби у нас вовчі, і на бакир шапки, тут з нас ніхто не плаче в повсталі Варшаві, тут під ногами в нас конають прусаки, стискають горло враже, долоні тужаві, а ви там все співаєте, що кров і рани братні, що в чорні пожежі конає Варшава, а ми грудьми стаємо на вибухи гарматні, на подив ваш, на співи і на ваше браво! Чому хорал скорботний у Лондоні далеко, коли тут почалося очікуване свято? Тут поруч своїх хлопців воюють дівчата, і діти теж воюють, і кров пульсує легко. Алло, тут серце Польщі, говорить Варшава, не треба цих плачів для мертвого героя. У нас достатньо духу, тут зайва пошана, оплесків не треба, нам потрібна зброя.